Є ще один персонаж, за яким цікаво послідкувати. Це Філіппе Маса. Він вигравав в Іспанії. До речі, багато пілотів взагалі з пелотону вигравали тут. У Філіппе Маси є одна важлива перевага над усіма іншими пілотами – це його вага, він найлегший в пелотоні. І в нинішніх умовах гонщики намагаються, скажімо, усіма можливими методами скинути вагу. Кожен зайвий грам, скажімо, 100-200 грамів, вони відбиваються на швидкості. Дивовижний факт, як на мене, що перед кваліфікацією гонщики не п'ють, не їдять і сушаться в сауна для того, щоб скинути абсолютно все, що тільки можна, бути максимально легкими, ну і проїхати ці кілька швидких кіл, після чого вони вже насичують організм потрібними мінералами, речовинами і так далі. А в гонках деякі, на гран-прі Бахрейну, це був Сутіл, був Фернандо Алонсо, відмовлялися від питної води, просто щоб скинути зайвий баласт. До радикалізму доходить у цьому сенсі у Формулі 1. І, можливо, такі успішні старти Маси протягом останніх гонок, де він вигравав там, з 7-ї позиції, з 5-ї позиції, виривався в топ-трійку, якраз, можливо, через те, що він найлегший. Йому не доводиться йти на якийсь компроміс у цьому сенсі. Тому буде цікаво подивитися. Ну і загалом з літніми етапами буде цікаво дивитися тим, наскільки пілоти будуть виснаженими після фінішу, враховуючи їхній стиль життя. Тому що вони практично відмовляються від вуглеводів будь-якого типу, щоб тільки зберегти мінімальну вагу. Ось такою стала Формула-1 в цьому сезоні.